посмішкою на обличчі та свитою адвокатів доторканий з минулого тижня депутат Борислав Розенблат прибуває до Солом'янського суду. Національне антикорупційне бюро звинуватило його у причетності до бурштинових схем. Мовляв, за хабару 200 тисяч доларів він погодився вирішити питання ліцензії на видобуток бурштину для іноземної компанії. Розенблат звинувачення, звісно ж, відкидає. Це створення умов, провокацій, дискредитації. Охоронець переконує, хабара не забирав. Та взагалі охоронець каже, в той вечір з ним був інший, ніж вказаний в слідчих документах. У тих документах, наполягають адвокати обранця, взагалі купа юридичних неточностей. Якась із обставин, якщо обґрунтована, ми ставимо плюс, якщо не обґрунтована, ми ставимо мінус. Адвокати підготувалися серйозно, виступають декілька годин безперервно. І врешті прокурорам уривається терпець. Їхня задача інша. Напудрити нам всім, що є свята людина, а його тут незаконно звинувачують. Зрештою, суддя вирішує присудити Розенблату заставу у 7 мільйонів гривень, одягнути на нього електронний браслет та вилучити закордонні паспорти. Арештовувати депутата його колеги по парламенту минулого тижня не дозволили. Саме головне, про що ми наполягали, електронний засіб контролю. Тепер ми хоч якимсь чином, зараз в терміновому порядку шукаємо цей браслет, зможемо контролювати пересування пана Розенблата Україною. Сам нардеп заявляє, Україну не покине. Де знайде гроші на заставу, ще не знає. Якщо ж Розенблат вчасно заставу не внесе, правоохоронці нічого зробити не зможуть. Прокурорам знов доведеться просити раду дозволити обрати нардепу новий запобіжний захід. А вони зараз на канікулах. Нагадаю, для того, щоб вийти на Борислава Розенблата та народнофронтівця Максима Полякова, Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура майже рік готували операцію. Залучили навіть спецагента Катерину, яка зіграла роль представниці іноземної фірми. Їхні зустрічі знімали прихованою камерою. На цьому відео депутат нібито пропонує закуповувати для компанії нелегальний бурштин під виглядом польського, а ще зареєструвати офшорну фірму в Арабських Еміратах. За це Катерина віддячується грошима, які бере не особисто нардеп, а охоронець. Відео, зняте під спецоперації, оформили у фільм. Його продемонстрували на засіданні регламентного комітету, де вирішували, рекомендувати парламенту чи ні знімати імунітет з Розенблата.